У театрі Богдана Бойко. Почалась уже вистава, та жує канапку Гава, робить ще й води ковток, за серветку їй квиток, підіймає бусел чаплю. Я на шосте місце втраплю? Чапля звестись мусила, пропустила бусила. Тут і заухали сечі, що пішли заглядачі. Сорому не мають, сцену затуляють. Що була це за вистава? Безперечно, що цікава. Та не всі її дивились, бо вовтузились, сварились. Гуси й лебеді злетіли, крилами залопотіли. Щось згадала зала, зааплодувала.